Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Державний департамент США затвердив рішення про можливий продаж Італії авіаційного озброєння для винищувачів f 35, повідомили на офіційному сайті управління воєнного співробітництва Міністерства оборони США. Згідно з інформацією, Держдепартамент США схвалив можливий продаж Італії 24 авіаційних радіолокаційних ракет класу повітря повітря АІМ-120С, 127 та 173 авіаційних бомб СДБ2. Вартість ракети М-127 становить 69,3 мільйона доларів США, включаючи обладнання для підтримки їх ефективності та технічної підтримки. АІМ-120С, 127 що є восьмою генерацією ракети версії СМА. Має покращені технічні характеристики, зокрема, збільшену дальність дії на 30%. Щодо бомб СДБ-2, їх вартість складає приблизно 150 мільйонів доларів США. Ця закупівля авіаційного озброєння проводиться в рамках підвищення боєздатності винищувачів f 35 ab які входять до складу повітряних сил та морської авіації Італії. На даний момент. Італія має на озброєнні 16 літаків f 35 а у складі 6-го та 32 го авіаційного крила. Також трьох літаки f 35 п'ять би включені до складу морської авіації Військово-морських сил Італії для використання спалуби легкого Кевур та універсального десантного корабля Траєст.